Вітаю всіх глядачів першого місцевого. Це програма «На часі». Мене звати Олександр Туз. І сьогодні гостем нашого ефіру є Андрій Лозовий, народний депутат України, фракція Радикальної партії. Вітаю вас. Вітаю, пане Олександр. Вітаю, дорогі земляки. Андрій Сергійович, власне, ваша фракція відзначилася, ну, на мою думку, хорошим таким флешмобом, якщо можна так назвати. У Варшаві ви пікетували. Сеймі канцелярію. Так, сеймі канцелярію президента у зв'язку з законом, прийнятим нещодавно польським сеймом і вже підписаним президентом, в якому міститься один з пунктів про заборону бандерівської, так званої бандерівської ідеології. Скажіть, будь ласка, чому ви вирішили таким чином відреагувати на це? Ну, в цілому, в світі це ж загальне правило, яке працює завжди. В світі поважають тільки сильних. Якщо ми на дипломатичному фронті будемо слабкими, якщо ми будемо спокійно, без жодної реакції на приниження, а цей закон є приниженням для кожного українця, це не є антибандерівський закон, як його прийнято називати, це антиукраїнський закон, якому частина нинішньої території України, в тому числі наша Рівненщина, називається Малопольщею. Скажіть, будь ласка, а чим ті, хто називає наш Південь і Схід український Новоросію, гірші за тих, хто називає частину Західної України Малопольщею? Тобто це відверто... На жаль, в Польщі зростає відверто шовіністичний настрій проти України, особливо серед політичних еліт. Через це страждаємо ми в міжнародному просторі. Через це страждає 2 мільйони трудових мігрантів в Польщі, наших заробітчан, які не від хорошого життя туди, на жаль, поїхали. І через це сьогодні... чому це відбувається? Тепер давайте про передумову. Через слабкість влади. Коли президент України Порошенко їде в Польщу і стає перед ними на коліна, перед пам'ятником жертвам нібито українських націоналістів, то якщо стаєш на коліна, рано чи пізно сядуть на голову і звісять ноги. Відсутність адекватної реакції української влади, вона провокує польський естеблішмент на ще більшу україноненависницьку ідеологію, яка, на жаль, стає модною в Польщі і становить загрозу. Не загрозу для України, ми дуже сильні, ми переживемо це, але загрозу для самої Польщі. Бо заслабка Україна, це ослабить і всю Європу теж, і особливо ті країни Європейського Союзу, які є нашими сусідами. Адже сьогодні Україна – це східний форпост європейської цивілізації проти московської орди. Сьогодні фактично ми захищаємо там на Східному фронті не лише себе, ми свою країну, ми захищаємо Європу, захищаємо в тому числі наших сусідів. І дуже прикро, що нині в Польщі панує така україноненависницька політика. В нас дуже важкі сторінки є в історії. І часів козацької доби, і часів насильницької полонізації між Першою і Другою світовою війни після короткого, на жаль, періоду нашої незалежності, Української Народної Республіки, коли переслідували за українську мову, коли знищували українську культуру, коли репресували, намагалися в українцях вбити право бути українцями. За всі роки незалежності Польща не згадала цього не разу. Великий поляк, виходець з Кракова, Кароль Войтила, папа римський Іван Павло ІІ, говорив про те, що про україно-польські стосунки. Він дуже любив Україну. Прощайте і вмійте пробачати. Україна вміє пробачати. Жодного разу за всі роки незалежності на дипломатичному полі ми не нагадали Польщі ті сторінки негативні в наших стосунках, а могли б нагадати. Більше того, коли сьогодні Сейм приймає законопроект і президент антиукраїнський, президент Дуда його підписує, аргументується це нібито співпрацею організації українських націоналістів з нацистською Німеччиною, а нічого, що Пілсудський особисто приймав Геббельса в Варшаві. Гітлер приїжджав в Варшаву на похорон Пілсудського. Бандера цей час сидів в польській тюрмі. А потім в концтаборі Заксенгаузен уже в пізніші роки. Тобто, але це їхнє право. Я не вправі вказувати поляку, є для нього Юзеф Пілсудський героєм чи ні, це його право. Так само жоден поляк, включно з президентом Дудою, ні мені, ні вам, ні одному громадянину України не буде вказувати, хто для нас герой. Ми самодостатня нація, ми держава, яка попри болісні моменти все-таки відбулася. І ми самі будемо вибирати собі героїв. Ми самі будемо писати свою історію, ми самі визначимося, як нам жити. А просто в нинішній ситуації, то, знаєте, ми на одному з плакатів
тримали на польській разом з колегами. Фактично вся наша фракція на чолі з Олегом Ляшком поїхала в Варшаву пікетувати Сейм, пікетувати канцелярію, офіс президента Дуди, щоб показати про те, що в Україні не всі змиряться з відверто антиукраїнської політики. В той час, коли Тимошенко полетіли, до речі, місяць не було на роботі в Києві, але ми вернемося до теми явки, коли Тимошенко полетіла на сніданок в Вашингтон за 100 тисяч доларів, коштує там неофіційний квиток на цей, десь там біля вбиральні, вибачте, ловити там бодай якогось нещасного конгресменішку, щоб з ним сфотографуватися і тут написати в газетах, які вони там поважні люди в Америці. Поки Порошенко на балу війні, Ляшко і його команда поїхала в Варшаву захищати українські цінності. Бо, на жаль, нинішня влада українські цінності на дипломатичному фронті не захищає. І акція була мирна, акція була ненасильницька. Як поляки не сприйняли його, власне? Дуже, дуже по-різному. Тобто була велика увага польських ЗМІ, було таке трошечки хамувате ставлення польської поліції, але якихось провокативних моментів вдалося уникнути. Але що мені здалося, що було дуже показовим? Тобто у нас поліцейський каже Ляшку, що, хоча більшість поляків ж розуміє українську мову, насправді вона ж дуже схожа, більше схожа на моє враження, ніж там українська на російську. Що каже, що не цей, в Україні в українською розмовляєте, в Польщі я мовим польським. Тобто у них це розуміє поліцейський, поляки, в принципі, в плані патріотизму для нас зразок. Да, от дуже гарно Ігор Пасічник, ректор Острозької академії, колись мені наводив приклад, дуже життєвий. Да, коли учать маленького поляка, і учать там, хто ти єстем, поляк малий, який знак твій орел бялий. А в нас що учать дітей? Про лисичку, про котика, про зайченка. І внаслідок цього виховуються Порошенки, Тимошенки та інші, які їздять по балах, по сніданках, по... і так далі, замість того, щоб захищати національний інтерес. Наша акція вже має колосальний наслідок, тому що на наступний день після цієї акції, вже в суботу, відреагував міністр закордонних справ Польщі, який до того славився відверто українофобськими заявами про те, що треба врегульовувати україно-польські стосунки, про те, що, можливо, треба переглянути цей законопроект. Тобто це говорить про те, що, вертаючись до того, поважають тільки сильних. Є нормальна, адекватна, здорова реакція. Будуть реагувати. А якщо ми стаємо перед ними на коліна, так вони рано чи пізно звісять ноги. Ми тримали плакат з фразою великого польського філософа, в тому числі, з фразою великого польського філософа Ежі Гідройца про те, що без незалежної України не буде вільної Польщі. Ми спеціально написали його і на українській мові, бо ми українці, ми скрізь маємо пам'ятати, що ми українці. І на польській мові, щоб в Польщі є ж адекватні люди, щоб вони зрозуміли про те, що там без неподлежної України не без вольне польське. Реагували по-різному. Тобто в Польщі є, хай невелика в Сеймі, але кількість проукраїнських депутатів. Люди прохожі, ми роздавали, надрукували їм на польській мові листівки. Деякі реагували байдуже, деякі досить негативно, на жаль, тому що цей настрій шовіністичний, він ж не тільки серед політичних еліт, він серед населення польського теж достатньо сильно поширений. Деякі реагували навпаки, там дуже нормально, але тут важливо, приїхали дуже багато польських журналістів. Це при тому, що ми акцію не афішували, щоб уникнути її зриву. Просто тихенько приїхали з плакатами, з прапорами українськими, синьо-жовтими. І... А як потім написали? Що написали польські журналісти? Реакція дуже різна. Вони зазвичай, більша частина того, що я бачу по моніторингу, реакція, вони просто декларативно згадали про акцію. Тобто не відреагувати на цю акцію вони не могли, але оціночних суджень там переважно немає. Оціночні судження вже були від польських еліт. Хтось в Польщі засуджує, думки дуже різні, нашу акцію. Хтось ставиться нормально. Кожен день можна читати, хтось з польської інтелігенції засуджує цей закон, набирає сміливості. Ми маємо таким людям дякувати. Я думаю, що і наша акція внесла в свою лепту в тому, що серед інтелектуальної еліти Польщі росте все-таки настрій проти антиукраїнського закону, тому що розумні люди розуміють про те, що сьогодні не приведи Господь, ми подивилися, як Польща, Румунія, Угорщина чи Словаччина воювали б з Московією. А ми воюємо. Ми сьогодні захищаємо їх усіх, в тому числі, кращих з кращих українців там зараз на фронті.
як, до речі, депутат Рівненської обласної ради від радикальної партії Віктор Юзепчук. Захищаємо фактично європейську цивілізацію. Вже четвертий рік. І наш жертовний героїчний народ навпаки має мати щонайбільшу підтримку від наших сусідів. Але, на жаль, і причина в першу чергу провальна політика Міністерства закордонних справ, в цілому провальна зовнішня політика нинішньої влади. Ми вже не маємо жодного дружнього сусіда. Да? Тобто делегати від Словакії собі дозволяють відверто антиукраїнське висловлення в парламентській асамблеї Раді Європи. Білорусь, на жаль, відійшла остаточно від політики багатовекторності і перетворилася в московську колонію. Ми бачимо, що коли там громадян наших викрадають. Румунія, в принципі, і до цих подій навіть була дуже недружною, постійні територіальні претензії. Зараз цей настрій там загострюється. Угорщина, зрозуміло, Йобік, державна політика, особливо щодо Закарпаття. Польща, на превеликий жаль, Україна всі роки своєї незалежності завжди себе вела як друг Польщі. Польща якийсь час, треба віддати належне, теж була дуже дружньою для України. Тобто її заслужено називали головним адвокатом України в Євросоюзі. Згадаємо період Революції Гідності, період початку російської агресії на сході і півдні України. Спочатку, тобто, ми бачили дуже дружню, навіть братню підтримку зі сторони поляків. І багатьом людям, мені в тому числі, здавалося, що сторінки проблемні ми перегорнули, тому що минуле треба лишати для професійних істориків, а свою історію кожен народ має писати сам. То чому так змінився цей настрій Польщі, на вашу думку, починаючи десь 15-го року? Значить, передумови, слабкість, їх дуже багато. Я не вірю, одразу скажу, я не вірю в всю цю конспірологію про те, що Польща керує КГБ-ська агентура. Безумовно, те, що відбувається в Польщі, на руку Кремля. І, на жаль, більша частина польських еліт, включно там з Дудою, з Качинським, з керівництвом партії «Право і справедливість», вони не розуміють те, що от у нас на одному з плакатів було написано, що польські закони дорівнює російські танки. Що виграє з цієї ситуації антиукраїнської, вже відверто істерики в істерії в Польщі, виграє все-таки Москва. Ми все-таки закликаємо їх до мудрості, і реакція їхнього МЗС вже говорить про те, що реагувати потрібно, а не так, як нинішня влада шукає будь-яку можливість там зайве не сваритися, не псувати стосунки, коли їх псувати вже в принципі немає куди, коли треба проявляти національну гордість, коли треба себе ставити, коли треба бути сильними. Тобто, це фактично друга причина – слабкість влади. Третя причина – це те, що, давайте відверто говорити, більшу частину своєї історії поляки ставились до українців як до нації умовно другосортної. Цей настрій на якийсь час припинився, але воно вибухнуло, і це стає трендом. На жаль, четверта причина – це чисто побутовий шовінізм, коли я на цю тему, до речі, говорив, коли ми з польськими журналістами спілкувалися. Я їх кажу: шановні поляки, а подумайте про своїх трудових мігрантів, про своїх заробітчан, які поїхали в Німеччину, в Швейцарію, в Британію, в Австрію, що вони там заробляють більше, ніж в Польщі. Отут 2 мільйони українців, які і в вашій країні зможуть заробити більше, ніж в Україні. На жаль, це для нас дуже боляче, це для нас соромно, це ганебно. І базовий постулат радикальної партії – це повернути українців додому, дати їм можливість заробляти тут, щоб кожного українця була робота, нормальна зарплата, впевнені в завтрашньому дні. Але на даному етапі 2 мільйони, майже десь 1 700 000 трудових мігрантів з України мешкає в Польщі. Ви хотіли, щоб до поляка в Швейцарії, в Австрії, в Британії, в Німеччині ставилися, як ви тут зараз ставитеся до українців? Коли день через день якісь сигнали, то побили українця, то забрали паспорт, то обдурили, не дали зарплату, то людині, яка захворіла, не дали медичне забезпечення. А багато, наприклад, от поляків логіка, да, в них більша частина людей робочих професій з маленького містечка, скажімо, поїхала на заробітки в Німеччину і далі. Їх дуже мало, вони одразу завищують ціну, вони працюють, як і хочуть. Наприклад, там обсяг той ремонтних робіт польська бригада робить за 2 тижні і просить, да, там, наприклад, там, за якусь роботу 300 злотих. А приїжджає українець, який цю роботу робить краще, в 2 рази швидше, і не 300 злотих просить, а 100, тому що українцю важче вижити в сучасному світі. Пане Андрію, маємо ще багато про що говорити. Злість відверта до українців, вона теж це провокує. Але базова причина в нас самих.
Ми повинні брати на себе відповідальність. Ми повинні реагувати на будь-який антиукраїнський прояв в будь-якій країні, особливо серед наших сусідів. Будемо реагувати, будемо сильними, будемо не боятися захищати самі себе. Адже цей закон, він фактично забирає в українців право бути українцями. Чому ніхто, крім Ляшка, не словом, а ділом реагує? Ніхто, крім нас, не реагує по слову ділу. Я маю на увазі серед там, ну, це серед топ-політиків. Та їде в Америку, той віде на бал, ті сидять далі, ніби їх це не стосується. А якщо ми будемо дозволяти і просто проковтнемо всю цю історію, то шовіністичний настрій в Польщі і в інших наших західних сусідах тільки наростатиме. До слова, ну, мені здається, що потрібно... А це фактично другий фронт, давайте відверто говорити. Щоб наші не виїжджали за кордон, потрібно піднімати і українську економіку. Я думаю, що саме на це спрямований законопроект вашої фракції «Купуй українське», чи не так? Абсолютно. Зараз ми бачимо всередині вже нашої країни відверту інформаційну істерику, коли з однієї сторони відверто проросійські політики, з іншої компрадори, якими керують прибиральниці брюссельських, вашингтонських посольств, рішуче виступають проти законопроекту «Купуй українське, плати українця», яке наша фракція, Олег Ляшко, Віктор Галасюк, я і інші колеги, змогли добитися прийняття вже в першому читанні. Я сподіваюся, в найближчий час буде прийняти в другому. Вертаючись до тих же заробітчан, повернути українців додому, дати українцям роботу, дати українцям можливість жити, а не виживати. Дати можливість українцям нормально годувати свої сім'ї, вивчити дітей, допомогти стареньким батькам лікуватися, якщо, не дай Бог, захворіли. Дати українцям можливість нормально заробляти тут, на своїй землі. У нас є всі для цього умови. Але я маю на увазі природні, навіть та інфраструктура, яка є, але для цього потрібна грамотна державна економічна політика. На жаль, навіть для західних партнерів, все в лапках, звичайно, тому що вони себе ведуть не як партнери, вони себе ведуть як старший брат, на жаль, особливо в економічних питаннях. В уяві Євросоюзу, Сполучених Штатів, Україна – це такий сировинний придаток, сировинна колонія навіть. Тобто вони не хочуть у нас, і у нас значна частина політичних еліт цьому підіграє. Да? От дивіться, віце-прем'єр з питань європейської інтеграції Івана Климпуш-Цинцадзе заявляє, гордиться тим, що з українського зерна печуть хліб в 5 країнах. Мені нагадали, як у Шевченка на Великдень коло церкви дітки хваляться, кому стрічку купили, кому свитку. Сирітка теж хоче похвалитися, в неї немає чинка. А я в попа обідала, сирітка сказала. От у нас наша влада каже, а я в попа обідала. Розумієте? Тобто вони хваляться тим, що продається наше зерно. Тобто тим, що з нашого зерна печуть хліб там, і робоче місце є в 5 українських країнах, вони цим хваляться. А скільки українців би заробляло тут, якби ми продавали не зерно, а хоча б борошно? А ще більше заробляли, якби ми продавали макаронні вироби? А ще більше заробляли тут на Україні, якби продавали глютен? Треба продавати продукцію, а не сировину. Саме тому економічний націоналізм, захист національного виробника, захист права українця на робоче місце і високу оплату праці – це базове в нашій програмі. Попри те, що наша фракція Радикальної партії є в опозиції до нинішньої влади, є дуже маленько, не 20 людей всього, але єдністю і зусиллями ми все-таки добиваємося прийняття ряд уже дуже корисних для нації держави законопроєктів були прийняті. Це заборона про експорт лісу-кругляку, це що актуально для нашої Рівненщини в тому числі. Це заборона на експорт металобрухту, це зниження єдиного соціального внеску для підприємців, це касування ввізного мита на електромобілі, це відстрочка на 2 роки на ввезення імпортного обладнання, потрібного для виробництва, тому що робоче місце – це головне, у нас пік безробіття за 27 років. Це створення експортно-кредитного агентства. Щоб ви розуміли, в Європі зараз є 3 країни, де немає експортно-кредитного агентства. В тому числі Україна. Молдова, Албанія і Україна. Верховна Рада за нашу вимогу прийняла законопроект відповідний, щоб експортно-кредитне агентство було, бо багатші країни і люди живуть краще там, де країни, які багато експортуються. В цьому світі так ніхто ж нічого нового не придумає. Воно ще, на жаль, не запрацювало, його блокує Кабмін, його блокує адміністрація президента, але
Борітеся, поборете, вам Бог помагає, як Тарас Григорович писав. Тому я думаю, що доб'ємося. Щодо законопроекту «Купуй українське», він робить пріоритетними при будь-яких державних закупівлях, при будь-яких тендерних процедурах продукцію національного виробництва. Це сотні тисяч робочих місць в країні, це поштовх для виробництва, для від самого малесенького цеху до великого заводу. Ми маємо захищати своє, ми маємо себе ставити. Коли нам говорять, що це начебто якийсь корупційний законопроект, просто нема що сказати поганого чесно, то намагаються вигадують дурниці. Бо в Сполучених Штатах, це перша економіка світу, діє аналогічний законопроект «Купуй американське». В Китаї друга економіка світу. Не те, що законопроект, у них, в принципі, вся державна політика обертається навколо захисту національного виробництва. Ми бачимо, весь світ бачить результати. Третя економіка світу, Євросоюз в цілому. Там в різних країнах живуть зовсім по-різному. Там смішно порівняти там Швейцарію і Португалію. Але менше з тим, в більшості європейських країн аналогічні законопроекти діють. Особливо ті, які добре живуть. Це скандинавські країни, це та Швейцарія, це Німеччина, Франція. Четверта економіка світу – Японія. Там діє аналогічний законопроект багато років. І ми бачимо, наскільки там розвиваються і технології, і виробництво. І в країни, які хочуть, щоб добре жили їхні громадяни, вони захищають свого виробника, а не чужого. Нинішня влада... Дуже простий приклад. Куб дерева кругля коштує приблизно $50. Навколо цієї цифри. Куб меблів коштує від $2000 вже. Папір коштує дорожче, ніж кругляк. Фанера коштує дорожче, ніж кругляк. Тому що якщо ти продаєш не сировину, а продукцію, більше заробляє бізнес, більше заробляє громадянин, більше робочих місць. Робота і нормальна зарплата – це базове. Як вдається приймати, приймати законопроекти у Верховній Раді, коли інколи там не нараховується навіть 226 депутатів? Дуже цікаве питання. На жаль, частіше не приймається щось хороше, бо нема на то політичної волі. Да? Тобто зі сторони нинішньої влади, зі сторони коаліції ми добиваємося, переконуємо, блокуємо, коли це треба і має місце, блокуємо трибуну та інші форми ненасильницького спротиву, постійно виступаємо, лідер особливо в тому числі. Але насправді питання явки, яке ви зачепили, воно теж дуже важливе. Мені соромно, що я в Верховній Раді, коли я дивлюся, як туди ходять на роботу. Єдина фракція, яка ходить дисципліновано, це фракція Радикальної партії. Тобто це може перевірити кожен громадянин. От дуже часто в п'ятницю в Різному сидить в залі 30, 35, 40 людей, не більше, я більше 40 не бачу в п'ятницю. В районі 20 це наші партійці. У нас не може бути одного-двох, якщо хтось захворіє. У нас навіть пан Юрій Шухевич, якому 85 років, який інвалід першої групи по зору, теж дисципліновано ходить. І це видно всі скрізь завжди. І мені дуже смішно. Ми один день пропустили, коли поїхали на акцію в Варшаві, тому що її треба було робити оперативно, і результат реакції в Польщі показали, що це мало місце, то нам дорікають. Дорікають ті, хто системно прогулює роботу. Подивіться, да, та ж Батьківщина, 9 людей сидить в залі. Коаліція взагалі ходить, аби як. Вони зганяють депутатів тільки, коли їм щось важливе треба. Опоблок може, там їх більше 40, може 4 людини сидіти в залі. У нас єдина фракція, Самопоміч те саме. У нас єдина фракція, яка ходить дисципліновано. Пане Андрію, в 2017 році багато субвенцій з держбюджету, завдяки вашим зусиллям і лідеру вашої фракції Олегу Ляшку, було спрямовано на Рівненщину в певні галузі там, охорони здоров'я, освіти, соціальні дороги і так далі, було спрямовано на Рівненщину. В 2018 році щось передбачено в субвенції з держбюджету на Рівненщину? Зараз, тобто ще відбувається розподіл, але так чи інакше, щонайменше 30 мільйонів гривень на всі райони в області я завести зможу. Додатково, крім тих, які в бюджеті передбачені, субвенції, ми зберемо людей наших з районів, порадимося, де на яку школу помогти, на дитячий садочок, на лікарню, на ФАП. Крім того, це заслуга особисто Олега Ляшка. Я думаю, багато хто з глядачів Рівне 1 бачив, коли він був тут влітку і відвідував Острозьку академію, що він дав слово вибити кошти на побудову нового корпусу. Це в минулому році добився 15 мільйонів, а в цьому році взагалі Острозька академія прописана окремим рядком в бюджеті 60 мільйонів на добудову. Це повністю добудувати можна новий корпус. І Острозька академія – це для нашого краю, та для всієї країни навіть гордість.
низький уклін Ігорю Демидовичу, пасічнику і всьому колективу, і дуже прогресивному, цікавому студентству, яке Ляшко з ними, мабуть, 3 години говорив, не бояться цікаві питання задавати. І, в принципі, от у нас в Острозькій академії справжня еліта нації є. Дякую вам за участь в нашому ефірі. Дякую нашим вам. Телеглядачам нагадаю, що це був Андрій Лозовий, народний депутат України від фракції Радикальної партії. Мене звати Олександр Туз. На цьому я з вами прощаюся. На все добре, до побачення.